Свою роботу розпочинає лайв-студія «Вечір». Вас вітаю я, Наталія Костенко. За кілька хвилин моя колега Ольга Голодова говоритиме про те, які політичні партії увійшли б до нового складу українського парламенту у разі позачергових парламентських виборів. А зараз говоримо про таку новину. Понад 100 тисяч квитків на потяги за програмою «Є-підтримка» придбали пасажири «Укрзалізниці». Як повідомляє прес-служба перевізника, станом на 27 грудня українці витратили на залізничні квитки понад 42 мільйони гривень. Середній чек однієї транзакції становить 420 гривень. Далі цитата. Ліміт з оплати залізничних квитків за карткою «Є-підтримка» дорівнює сумі коштів на ній, тобто можна придбати будь-який квиток на будь-який рейс у вагон будь-якого класу вартістю до 1000 гривень та сплатити його у чат-боті «Укрзалізниці» на сайті «Букінг» або в касі, повідомляють в «Укрзалізниці». Про ці цифри говоримо з Богданом Слуцьким, фінансовим аналітиком, який зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір і вам. Дякуємо, що приєдналися до роботи лайв-студії. Тож скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, 100 тисяч квитків за програмою «Є-підтримка» придбали українці, аби скористатися послугами «Укрзалізниці»? Багато це, мало? І чи дійсно ось ця державна підтримка щепленим громадянам України зараз підтримує ті сфери бізнесу і державні підприємства, які дійсно потребують такої підтримки? Це цікаве число, таке кругле. Ми любимо якісь там такі значні числа, цифри, їм похизуватися. 100 тисяч. Ну, якщо ми кажемо про 40 мільйонів держави, то 100 тисяч – це невелике число. І тут ми кажемо ж про кількість не людей, а квитків. Як правило, купують у дві сторони, тому ми розуміємо, що це приблизно 50 тисяч людей. Якщо кажемо про вартість квитка 400 гривень, зараз перед святами – очевидно, що подорожі, особливо залізниця, це найшвидше, найзручніше, якщо ми не говоримо про авіа, так? Це добратися там до близьких, до рідних, можливо, там поїхати відпочити там на декілька днів або на тиждень на зимові свята, в тому числі там на Західну Україну або з Західної України їде на Східну Україну, один до одного, так званий туризм процвітає, і це дуже добре. Якщо казати про ще раз про число, да, про те, безумовно, це цифра має зростати, оскільки ця програма тільки починає працювати, а витрачати кошти люди не мають можливості на те, що вони безпосередньо хочуть. Так? Я впевнений, що якби там дозволили купити їжу, то, мабуть, найпопулярнішим була би їжа. Зараз є можливість витратити на квитки. Чому б людям їх не витратити, якщо вони їх і так будуть купувати, їхати там до близьких? Тому це популярно. Ще популярний – це книжки, це спортзал, черги. Я сам особисто бачив, так, сайти просто перестають працювати, тому що велике навантаження, людям треба витрати ці кошти, оскільки вони розуміють, що через декілька місяців, да, через 4 чи скільки, вони згорять. Тому їх треба використати, якщо держава дала таку можливість. Тому один з видів такий – це квитки, витрати. Це позитивно, в тому числі і для держпідприємства, оскільки ми знаємо, що на даний момент «Укрзалізниця» вона тільки поступово виходить з збитковості. Так? Минулий рік показав негативний результат. І, як ми знаємо, саме перевезення людей, так, пасажироперевезення, вони є найбільш збитковими. Перевіз товарів, вантажів для «Укрзалізниці» є прибутковою діяльністю, а саме для пасажирів це збиткова діяльність для них. Тому, звичайно, збільшення пасажиропотоку – це для людей це позитивно, оскільки вони мають можливість добратися до близьких. Але є мінус в тому, що збільшується попит і може зникнути, можливо, там якась якість, тому що коли багато дуже людей, вагони переповнені, тут треба ще думати про те, чи забезпечені там люди теплом, аби не їздили в холодних потягах, аби не пускали. Знаєте, коли не вистачає, наприклад, вагонів, то можуть там використовувати вже трохи списані або доприщеплювати додатково. Тут треба, аби кількість вона відповідала в тому числі і якості.
Повністю з вами погоджуюся, пане Богдане. Ну і ще зауважу, що ми зараз говоримо про 100 тисяч квитків і витрачені понад 42 мільйони гривень. І все ж таки говоримо про ці цифри з огляду на те, що йдеться саме про повністю вакцинованих громадян. Так, і мені здається, якщо так, якщо порівнювати ці цифри, а не загалом населення України на сьогоднішній день, то дійсно на «Укрзалізницю» витратили свою, так би мовити, президентську тисячу не так вже й мало людей. Ну, зараз нас вакциновано повністю, останні цифри – це 30%. 30% від 40 мільйонів – це 12 мільйонів українців. Безумовно, що не всі отримали кошти, не всі мають Дію, не всі мають смартфони. Якщо виходити з цього, то на даний момент, виходячи з того, що ми маємо, це позитивно, в тому числі, що цей, так би мовити, вид витрат користується популярністю разом із книгами, спортзалами і таке інше. Це добре, нехай люди витрачають. Як мінімум, це показує те, що українці хочуть читати, хочуть подорожувати, хочуть займатися спортом. Їм треба лише давати можливість підвищувати зарплати і давати їм можливість свій потенціал використовувати. Ми бачимо, що це користується популярністю, українці цього прагнуть. Так, дійсно так. Ну і ви, певне, як і я, зауважили, що коли було здійснено складення певного переліку, куди можуть українці витратити цю тисячу, потім вже трішки пізніше було ще зауваження, що якщо йдеться про українців похилого віку, понад 60 років, то так, вони можуть витратити ці кошти і на ліки. Мені здається, це для такої категорії українців досить долучне зауваження і доповнення переліку. Безумовно, я би додав до цього переліку, безумовно, це медичні засоби, так? Можливо, навіть якщо людина хоче піти там до лікаря, чому, наприклад, вона не може оплатити консультацію, якщо це, наприклад, не державна лікарня, лікаря, в тому числі літня людина і таке інше. Можливо, додати туди комунальні послуги, тому що люди, які мають заборгованість, які хочуть витратити їх на цю корисну річ, чому б їм це не зробити? Я думаю, що ця програма ще буде доповнюватись, доопрацьовуватися, бо зараз її можуть використовувати лише люди з Дією, які мають можливість картками розраховуватися або там пейпасом, телефоном платити. А для людей, які безпосередньо будуть використовувати їх на ліки, на інші важливі потреби, для них ця програма дійде лише коли в другому кварталі 2022 року. Тому ця ще програма активно не працює для тих людей, які будуть активно використовувати їх, в тому числі на ліки і на такі важливі речі, як здоров'я. Ну і останнє до вас питання. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи все ж таки ця акція «Тисяча за повну вакцинацію» спонукає українців робити те, на що вона в першу чергу і була спрямована – щепитися від коронавірусу? Чесно скажу, серед своїх знайомих, якщо я буду брати прямо тих, хто безпосередньо так зі мною там контактує, я не побачив саме поштовху в них та й мотивація вакцинуватися тисячу гривень. Тобто вона не грає великої ролі серед людей, з якими я там спілкуюсь особисто, не особисто і таке інше. Вони думають, $30 там, чи 28, це скільки там по сьогоднішньому курсу, так? Вона не зіграє великої ролі. Ну, ти сходив там в кінотеатр, з'їв попкорн, з'їздив двічі туди-назад «Укрзалізниці», цих коштів немає. Тих, хто не хоче вакцинуватися, вважає, що це їм не потрібно, або вони там вже перехворіли, мають якийсь імунітет, у них свої бачення, свої ситуації, тисяча гривень їх не переконає. Я впевнений, що навіть там 10 тисяч гривень їх би не переконали. Це потрібно просто людям доводити, з ними говорити. Тут, я думаю, що не про гроші, тому що вони ж вважають, що вони роблять правильно. Вони кажуть, це моє здоров'я, воно безцінне, так? Я вважаю, що це мені зараз не потрібно. І треба іншими шляхами робити. Хоча, безумовно, це позитивний вплив, і я радий, що Україна до цього прийшла, тому що вже багато країн Європи, Сполучених Штатів Америки проводять різні лотереї, навчальні, розігрують призи, квартири, машини, аби людей якось заходити вакцинувати. Я радий, що Україна приєдналася до тих країн, які заохочують вакцинацію. Дякую вам, дякую за ваші думки, за наше спілкування і за час, який ви приділили роботі «Лайв-студії». Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Богдан Слуцький, фінансовий аналітик. На цьому я не прощаюся з вами, побачимося пізніше. А зараз бачу, що готується вже стати до роботи у сусідній студії моя колега Ольга Голодова. Олю, я вітаю тебе і, користуючись тим, що поки що не бачу твоїх гостей, хочу запитатися і в тебе, чи отримала ти президентську тисячу, якщо так, то на що витратила?
Привіт, Наталко. Дякую тобі за твій інформаційний блок і дякую за це запитання, бо якби не спитала, я, мабуть, все рівно розказала. Учора буквально отримала. Нагадаю, що до 29 грудня потрібно оформити ось цю картку «Є-підтримка», підтягнути до банку, яким ви користуєтесь, так, і отримати ці кошти. До 29 грудня у вас є ще час, тому, будь ласка, поспішайте, якщо у вас є зелений ковід-сертифікат. Гроші отримала і ось одразу захотіла витратити на книжки, бо, до речі, зараз багато видавництв і є навіть добірки видавництв, які зараз дуже хочуть підтримати читача, бо дають і додаткові знижки. Ну, тобто ви витрачаєте на сайті не 1000 гривень, наприклад, а 1400 гривень. Я навіть таке бачила. Але, до речі, от сьогодні зайшла подивитися асортимент, і, знаєте, на одному сайті було повідомлення, що, вибачте, в нас дуже велике навантаження, і сайт зараз працює погано, тому є такі проблеми. Я не дарма кажу про саме видавництва, бо краще підтримати видавництво, якщо ви хочете, щоб кошти потрапили саме до тієї людини, яка створює книжки, так, не до того, хто перепродує їх і, можливо, так заробляє на цьому кошти, а до видавництва доходить якась маленька частинка, а саме у видавництва є прямі посилання, будь ласка, користуйтеся. І ще один із варіантів, так, на залізничний квиток, щоб подорожувати Укрзалізницею, бо, ну, на жаль, цінник росте на квиток Укрзалізниці, але, ну, кудись можна з'їздити, тим паче попереду свята і багато свят, і багато гарних міст, яких ще треба подивитися, ось. Тому ще до 29 грудня у вас є час, будь ласка. І, до речі, зараз робочі дні, тож банки ще працюють, і вам цю картку зможуть ще оформити. Всіх закликаю. І про наступну тему свою хочу так анонсувати одразу, бо вийшло останнє дослідження. Більше про нього розкажу вже під час ефіру. І які партії лідирують там, це партії «Слуга народу» та «Опозиційна платформа «За життя». Саме політологи, гості моєї студії, вже будуть розказувати, в чому їх привілегії, так, в чому їх особливості і чому наші виборці обирають тих або обирають не тих. І взагалі мене цікавить їхня думка, як в 22-му році будуть народні депутати боротися за електорат і яку кампанію будуть проводити. Ця тема в ефірі вже за декілька хвилин. Чекаю гостей, одразу починаємо, тож дочекайтесь.